Доброго мирного дня вам. Продовжуємо епопею з цією бридкою грою. З бридкими власниками гри. Дивився подію. Рідкісно, поки нічого не змінили. Завдання, які були, такі і є. Великий розмір. Малий розмір. Azure lines, red room glow, soft smoke rising, moving slow. Мої вітання тобі також. Абсолютно невідомо, як ми вдвох з тобою зустрілися в цій дуелі. В тебе 5 мільйонів сила, в мене майже 70 мільйонів сила. Абсолютно невідомо, як власники гри нас з тобою звели і зводять. Нова. Чучукан із Тахо. Власники гри. Це ви, чучукани. Абсолютні чучукани. Вибачай. Нагадаю, в тебе перша дуель, особливо тобі це нічого не вирішило. Гра підвисає. Що за... Давно таких помилок в грі не було. Це спеціально мені так гра зробила. Перезапустила. При цьому в дуелі залишився. Calls my name as your geometry in the red room. Used to move inside the glow as your geometry in the red room. I feel you in the deep bass room. З чим пов'язаний той баг черговий був? В мене давно код подібний не вискакував. Не показувався давно. Скільки там дуелей потрібно виграти? 2, 3 поспіль мається на увазі. Бажано виграти 3. Tiger paws, На всяк випадок, краще, така медалька насичена якась. through the past. I see the eye Ледь втримуюсь не видалити на цю гру. calls again. Under glass, the rhythm grows. A tiger Не розумію гравців, яким грається ще гірше за мене. heartbeat feels alive. Every Які відчуття ви маєте взагалі? you keep running through my past. Tiger pulse
Вчора постало в мене таке логічне питання. От власники гри кожного дня погіршують гру. Вчора погіршили легендарну подію. А власники гри отримують додаткові більші гроші від цього? Логічне, здраве питання. Відбувається погіршення в грі. Ви ж ці погіршення робите для чого? Щоб більше гребсти грошей. Вам ці погіршення в грі дають більші гроші заробляти? От в мене така думка, що гроші заробляються все менше і менше. Чим більше погіршується гра, тим менше заробляються грошей. Як можна погіршувати кожного дня і тим самим зменшуючи прибуток від гри? Абсолютно нелогічно це все. Абсолютно. Невеликий пакет приманок донатним гравцям буде. Гудзик. Гудзик. В українській мові всього пару слів з цією літерою. Гудзик, ганок. Напишіть ще хтось, які там ще одне або пару слів. Пам'ятаю, гудзик, ганок, ганок. Вже школи і забув, як та буква вимовляється. Поки обмін, не знаю. Поки картина не зрозуміла. 6-годинна подія. Сомик. Знову нам потрібно ту гедоту тягати. Додаткові завдання. Нема. Ця подія. Набивав гачки, не було коли навіть спеціально потягати. Наловити, участь в дуелі, поєдинок. Дуель дали виграти, значить поєдинки буде жесть вигравати. Третій рівень. Не схоже нам дадуть дотягти до 5-го рівня, зовсім не схоже. Я ліцензію не витяг. І дерево не прокачав. Забалакався з вами. Емоції переповнюють. Також думка така прийшла. Можливо, власники гри, маючи якісь негативні риси людей, навпаки заряджаються від того, коли люди їх там проклинають, обзивають. Можливо, ще така стратегія. Ми їх обзиваємо, а вони там навпаки від цього заряджаються негативом. В цьому світі абсолютно всі варіанти можуть бути і є всі варіанти. Ми їх проклинаємо, а вони навпаки там отримують за цього задоволення. Знову дають ці значки.
Де вони використовуються, ці значки? Не бачив цих значків, постійно їх дають. Оновлення політики конфіденціальності. Ми постійно працюємо над покращенням наших ігор, зокрема над тим, як ми керуємо вашими даними. Саме тут ми оновили нашу політику конфіденційності, щоб зробити її ще зрозумілішою. Ось основні зміни. Ми уточнили певні положення, щоб краще пояснити, які дані ми збираємо, з якою метою та як довго ми їх обробляємо. Ознайомитися з новою політикою конфіденціальності можна тут. Та пішли ви нахуй. Гандони, блять. Ці дані вже відомі наші абсолютно всім. Вже і власникам гри відомі наші дані. Сидять десь там на Марсі, в бункерах, і знають при цьому наші дані. Це воно. Добавилася ліцензія, яка при цьому відняла навпаки силу. Ніякі дані не даємо, а вони володіють нашими абсолютно всіми даними. Нема слів. Порівняно сьогодні і завдань в події немає. 6-годинна подія і основна подія. В квесті таке враження, далі першого отвора не можна буде пройти. Зовсім. Ти не власник гри? Випадково тягаєш 45 нова, 45к плюс. У мене старі таких результатів не мають. В тебе нова вже 45к плюс. Набивав вчора ці гачки. 100% таке відчуття, проти мене постійно боти якісь грають. Граєш, виграєш, потім тебе під самий кінець переграли за секунди. Шоста рідкісна. Не було в мене вудок, чим робити 7 вудки. Деякі 7 вудки поробив, деякі вудки позалишалися. Черговий раз таке старі приманки у суперників менші. Як так може бути? Чому у вас старі приманки менші, ніж нова? Нова якась рекордна, а при цьому старі малі. Де ця логіка? Як ви граєте? Як налаштування зроблені? Мої вітання. Golden circuit after midnight.
І трофеї відносно однакові почали попадати. Але рекорди більші у суперників при цьому. City flashes, golden black. От в тебе явно Pull me, не третій рівень, як у мене. Явно. holds your name. Every heartbeat feeds the Де ти набрав цих приманок? I feel you near. Your hidden curve. І знову, а стара мала по показникам в тебе. Як таке може бути? Чому у вас старі приманки малі рекорди мають, в той час як нові приманки великі рекорди мають? За обох виграти. Суперзаряд тільки витягнув. Завдяки суперзаряду 193 рівень. От уявити рік тому, щоб мене обігрував 193 рівень. Такого неможливо було бути. Абсолютно неможливо бути. Давно ми піднімали питання вирівняти баланс гравців в поєдинках. Давно це питання піднімалося, з самого початку гри. drifts by. Зміни відбулися, але ж це не ті зміни, які вирівняли гравців. Ні по трофеям це вирівняння не відбулося, абсолютно. Трофеї різні, мільйони різні, рівні різні. Стало набагато гірше. То в чому полягає ця зміна, якщо стало гірше навпаки? Ну, окрім Андрія. У Андрій, ну, ти топ. Ти топ. Тобі передивлявся не один раз вчорашнє відео наше з тобою, розмову. От якраз підходящий вираз особисто для тебе. Власники гри Blue prism. під тебе Fires. індивідуально налаштували гру. Іменно з твоїм аккаунтом пов'язано. Саме під тебе підлаштувало. Також не прокачана ця приманка в тебе. Також не качаєш цього сомика. Також хитра стратегія. Where you go. The visor shines with broken blue. Every reflection. Ну, цю не перебити. Every color cuts the air. Every shadow finds you there. Суперзаряд в мене не спрацює. Повторно. А ні, спрацює. Навіть і таке можливо. 12 зірок. Це буде в мене найбільший рекорд за цю подію. 3-й рівень. Зараз. На 4-й, 5-й рівень вже цей рекорд 100% не переб'ю. 100%. Якийсь такий не дуже приємний смайлик. Якась така. Наче й жіночка якась. А виглядає якось так. Аватарка. Малюнок не дуже такий. Black glass trembles with sound. Your echo moves. Елітно? Ну, звісно, елітно вимагають.
І літній потрібно натягати. Як це вони великий турнір не вимагають у нас? Або вимагають? Це ж потрібно з легендарною зробити в квесті завдання. Великий турнір проходити. Особливо нема що знімати. Поєдинки закрив. Віддати комусь дуелі. В тих самих дуелях як можна підбирати суперників? Один 70 мільйонів, інший 5 мільйонів. Your eyes are hidden in the glow, but I still feel where you go. The visor shines with broken blue. Every reflection turns to you. Every color cuts the air. Every shadow Келімо. finds you there. Який то прапор? Іспанія? Visor, you keep pulling me higher. Blue prison behind the visor. I still burn in your Недавно зустрів таку інформацію стосовно гербів і прапорів України. Ті країни, які не мають герба на прапорах, не являються самостійними країнами. Країна, яка не має гербів на прапорах, не є країною взагалі. Не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Тривога! Всім в укриття. Але дуже правдоподобно звучить. Чому в нашій країні, в Україні, до сих пір немає великого державного герба? А без цього герба не може бути заснований жодний державний орган в країні. prison behind the visor. Blue prison Як і на прапорі відсутній герб. behind the visor. Red light rising, getting higher. Your eyes are В нас є малий герб, але він ніякої легітимності не має, абсолютно. visor shines with gold. І ніякої ролі в державності не відіграє. Так, є. Finds you there. Blue prison behind the visor. You keep pulling me high. Половити просто рибу. Нема що більше робити. А, є що робити. 11 КП показати. Підсумок. Так, рибу поки не можу давати. Вибачаюсь. Мої вітання, рейтинг 10. Сутичка на глибині. А що воно це? Це у нас минула легендарна так називалась? Ні, легендарна про золото у нас називалась. Риба дня стандартно виконав завдання, які
можна виконати. Далі вже не можу. Рівень вимагають 6 стандартно. В мене 5. Гачки. Андрій. Топ гачки. В більшості витягнув основну роботу по гачкам в клані. Soft rain І інші також наші гравці. Гравці нашого клану, звертаюся до вас всіх. Кому вдається набивати гачки, набивайте гачки. Деяким гравцям, як мені, взагалі ті гачки неможливо набивати. Спеціально для цього записав навіть відео. В той час, як я набив там 10 гачків за півгодини, Андрій набив 150 гачків. Наглядний приклад, як однім гравцям дається гра, поєдинки грати, а другим гравцям взагалі наскільки нереально грати. Тому, кому даються поєдинки, гачки, грайте. Хто має час. $50. От як можна з такими гравцями тягатися? Як можна? 122. Це там рейтинг 10 загадковий. В мене жодна рідкісна таких показників немає. Жодна рідкісна. 9 рівень навіть. А тут нова. behind the glass. Your echo rises from the past. Chrome road, warm glow. No comments. Near, don't go. Orange halo on wet chrome. You still feel like home. Orange halo on wet chrome. I can't let you go. Не хочу витрачати посилювач. Завжди клікер вмикаю, і клікер у мене вже робить ці справи. Кланове. Ми тягаємося там. Незрозуміло. Ми за 3 місце. Ну, в цілому нормально. 3 місце нас влаштує. Залишитися в цій лізі. In the dark, red eyes burning Скільки там ще тягати? like a spark. Написали нам якусь гедоту. Ви пишіть правду, яка полягає в тому, гра стала абсолютно повне гівно. Hits beneath. And the code in the dark. You still Всім мої вітання. in my heart. Бажаю вам And the code всього хорошого. I feel you.
Хорошим людям бажаю вам хорошого.